Коли все летить у прірву, тобі якийсь час бракує певності. Хочеш зібрати себе наново чи вбити остаточно? Нещодавно щаслива й успішна архітекторка Єва намагається склеїти своє життя з уламків, що залишилися після трагічної автокатастрофи. Ніжну й веселу шкільну вчительку Лілі охоплює дивна манія, через яку вона перетворюється на монстра та знищує свій шлюб. Старий Альберт поставлений перед вибором – зберегти щасливу родину чи допомогти позашлюбній доньці, про існування якої він раптом дізнається. Кажуть, саме тут, у місті Постшварц, загубленому на півночі Європи, тихо доживає своє життя Бог, який вирішив перевірити, як це – бути людиною на створеній ним землі. Та вища сила, що всім керує, примхливо руйнує життя, зіштовхує у протистоянні найкоханіших та дає шанс знищити чи врятувати один одного і самого себе.